Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні в Козові відкриють пам'ятник учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про це розповів голова Козівської районної спілки «Чорнобиль» Володимир Малюта. Встановлено пам'ятник біля пожежної частини. На цих кадрах ви можете бачити, як він виглядає. Відкриття відбудеться о 10:30, як розповів Володимир Малюта, відкриють пам'ятник до Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. День вшанування ліквідаторів – 14 грудня. В цей день закінчилось будівництво саркофагу над четвертим енергоблоком станції. Запроваджений цей день указом президента України від 10 листопада 2006 року. О 17-й годині у домівці «Пласту» в Тернополі розпочнуться Андріївські вечорниці. Участь можуть взяти хлопці та дівчата віком від 13 до 18 років. Про це розповіла координаторка пластових проєктів у Тернополі Наталія Зелінка. Андріївські вечорниці завжди поділені на дві частини. Перша частина – це є така сакральна таємнича частина, де тільки дівчата збираються і проводять такі ритуали, називаємо це так, ворожіння, для того, щоб дізнатися свою майбутню долю, дізнатися, скільки років їм ще юнакувати і тому подібне. А інша частина – це вже будуть забави, ігри з хлопцями, але перед тим дівчата необхідно зробити їм пастку для хлопців, для того, щоб їм попасти в домівку. Тому тут будуть найпідверні найтішні, найтакі казушніші такі пастки, які хлопці повинні здолати для того, щоб почати мати забави з дівчатами. Таким цікавих ворожінь це є на перстені і воду, де самий перстень прив'язують до відповідної нитки і опускаючи воду, і скільки перстень вдарить об стінку шклянки, через скільки років приблизно ти зможеш одружитися. Наталія Зелінка каже, андріївські вечорниці пластуни проводять 30 років. Влаштовують їх для того, щоб популяризувати українські традиції. Команда технічного коледжу Тернопільського технічного університету перемогла в обласних спортивних іграх з волейболу серед студентів коледжів. Змагання відбувалися у двох коледжах – технічному та Галицькому імені В'ячеслава Чорновола. За словами співорганізатора змагань Олександра Бірюкова, участь в іграх взяли 8 чоловічих команд. Ми в Тернопільському Галицькому коледжі. В ці хвилини тут тривають перші ігри обласних змагань з волейболу серед студентів коледжів. Першими грали команди з Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі та Тернопільський коледж економіки, права і інформаційних технологій. Вони зіграли три партії – 2 до 25 очок та 1 до 15. Перемогла команда коледжу економічного університету, розповів гравець цієї команди Юрій Мудрієвський. Ми вже на протязі двох місяців займаємося тренуваннями, тобто в тиждень до двох тренувань ми займалися точно. Через те, що зараз сесія, ми старалися поєднувати і навчання, і тренування, щоб показати результат на грі. Їм не вистачало зіграності. Взагалі не вистачало, тому що по них було видно, що вони на майданчику розгублені, вони не знають розстановки, вони просто бігали куди-небудь. Де м'яч, там і гравець. Волейболіст з коледжу харчових технологій Петро Козак розповів про гру своєї команди. Ми першу партію програли 27-25, другу виграли 25-19 і третю програли 15-8 чи 9. Ми готувалися, але хлопці деякі грають перший раз і вони трошки перелякані. Співорганізатор змагань Олександр Бірюков розповів, які команди беруть участь в цих змаганнях сьогодні. Грають представники Гусятинського технічного коледжу, коледжу харчових технологій, коледжу економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету, технічному коледжі, в іншому спортивному залі грають команди з Ворівського коледжу, Чортківського педагогічного коледжу, технічного коледжу і Бережанського агротехнічного коледжу. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі змагання в Тернополі організовують у 15-те, розповів Олександр Бірюков. За його словами, команда «Переможець», тобто команда технічного коледжу, представлятиме свій навчальний заклад на Всеукраїнській спартакіаді в квітні 2020 року. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.